сьогодні ми цілою командою, тобто знімальною групою, йдемо в кабінет на прийом до психотерапевта, який нині працює під прикриттям. Добрий день. Мене відволікають ваші помічники. Добрий день. Уточнюють інформацію. Як це буде відбуватися? Перестаньте, добрий день. Перестаньте. Тисну руку. Це неправда. Це неправда. Світлий, порожній ваш кабінет. Прекрасно. Чому порожній? Він наповнений людьми, думками, ідеєю. Я до вас оце напросилася в кабінет, тому це що правда, це правда. Тому що я десь на якомусь етапі своєї роботи зрозуміла, що народні депутати вас побоюються. Я не знаю, про це не думаю. Я бачу, що вони мають зі мною стосунок. Можливо, обережний, але це нормально. Я також з ними маю обережний стосунок. Також фільтруєте, з ким можна бути відвертим, з ким ні. Чи там в парламенті взагалі ні з ким не можна бути відвертим? Ні з ким не можна. Взагалі дистанція і субординація є основа управління. Не розчарувалися ще в роботі депутатській? Це найцікавіша робота, яку я коли-небудь робив і мав. Але це найважча робота, яку я коли-небудь робив і мав. У вас така дуже цікава біографія. Ви від лікаря до громадського діяча, від громадського діяча. І десь паралельно з цим ви були задіяні в роботі медійній, стали народним депутатом. Як ви вважаєте, це правильний такий кар'єрний ріст? Я взагалі не вважаю, що це кар'єрний ріст. А як це називається? Моя кар'єра і моя професія лікар. Був, є і буду. Я тимчасово працюю у публічній сфері. Саме тому вони вас і побоюються. Кожен думає, ага, зараз він буде мене аналізувати. Зазвичай я цього свідомо не роблю. Я це роблю, коли я є там в клініці або з клієнтом. Але мене автоматично це включається, коли я перед собою бачу явні ознаки патологічної поведінки. Тобто це включається часто. Ні, неправда. От коли я це бачу, я починаю тоді переживати. Тоді починаєш переживати, бо ти бачиш девіацію, ти бачиш ненормальність. Хочеш захистити його і себе, її і себе. Бо лікар – це той, що захищає. За дверима шикарний рушник, і я точно знаю, що це вишиванка Черкаської області і робота майстрів жінок Черкаської області. Звідки він у вас? З Черкащини. Там провели сесію стратегічного планування фракції рік на Черкащині. Так. А чому? Шевченківські місця. Самопоміч так переможно зайшла в парламент кілька років тому, і я хотіла зрозуміти, як взагалі формувалася ця політична сила. Головна ідея – це кооператорство, так? Українська кооперація. Ні? Це було на початку 20-го, в кінці 19-го століття. Ви підхопили ту ідею і її озвучили ні, знову. Ні, це було зовсім інакше. Це надзвичайно цікава історія. В 2003-2004 роках ми просто декілька людей зійшлося і хотіли зробити місто, як каже наш лідер партії, в якому хочеться жити. На одному етапі наш товариш, який до сьогоднішнього дня не в Самопомочі і не любить її. Це хто? Неважно, львів'янин, але ми з ним дружимо. І він нам приніс подарунок. Подарунок – це була підписка газети, яка називалася «Самопоміч» за 1900, як кажуть на Галичині, 3-й чи 10-й рік, не пам'ятаю. І коли ми отримали цю газету, ми зрозуміли, що ми доторкаємося несвідомо до коренів, яких ми не знаємо. І це виявляється, це наші пращурі, які без держави тоді, там не було української держави, робили чудеса самоорганізацією, кооперативним рухом, навчанням, бібліотеками. Тобто це було відродження тієї ідеї? Це була дотик до цього, що було втрачене. Що мені ще сподобалося у відродженні цієї ідеї, що не можна вимагати від громадян політичної свідомості, не задовольнивши їх базові потреби. Тобто спочатку родина має бути забезпечена, впевнена у майбутньому, вона має дати хорошу освіту і медицину своїм дітям, а потім вже від нації, від громади можна вимагати політичної свідомості. Це є все так. Це є все так. Але тут немає що перше, що друге, що третє. Про те, що ви говорите, ось воно. Угу. Розказуйте, бо це МКІ, я не розумію, що це. Це матеріальне. Угу. Це управлінське, когнітивне, продукт матеріального мозку. А це ідея. Будете мати масу грошей, не будете мати доброго функціоналу, як з ними розпорядитись, не буде ні грошей, ні життя. Це має бути в комплексі. Але якщо немає ідеї, то які би ви добрим управлінцем не були і мали багато грошей, то би нічого не сталося. У нас було так багато партій, так званих. Вони мали масу грошей, навіть непогану управлінську систему, але ідеї не мали. Що є у Самопомочі за цих трьох пунктів? Все. Матеріальна база яка? На чому базується? Людські гроші. Ми з вами. Людські ресурси і гроші. У нас немає олігарха. А, не кажіть. Хтось є.
Ну, Коломойського називали спонсором. Ви потім слухали, що Коломойський розказував Льовочку на підтримку? Ну, він може потім перекласти яйця в іншу корзину. Ви можете вірити, не вірити, не було того. Якби було, ми б зовсім що, партійні внески? Партійні внески, великі, малі, різні. Тобто це не має залежності від однієї або двох людей. А якщо вже більше 10, це вже незалежність, це вже є спільне колективне мислення. Когнітивна компонента. Управлінський процес. Ми розбудовуємо зараз свою структуру на тисячу депутатів. Наш друг, товариш і брат. Боже, добрий день. Єгор Соболєв. Заходьте до нас. Захотів потрапити. А це спеціально? Так, це спеціально. Я вам теж сюрприз придумала. Добрий день, також вітаю. Бачите, такі уважні. Я тут допитуюся про ідейну структуру самопомочі. Я філософію розказую. Це найбільший філософ партії. Філософ і проповідник. Вас не ображаєте, що вам називають проповідником? Чи вам навпаки це лесно? Це добре? Честь. Класно. Послухайте, священники, політики, вони мають бути проповідниками. То, що слово «політик» нас зіпсовано псевдополітиками-брехунами, які використовують це для власного збагачення або знищення держави, угу. Це вже інше питання. Політик володіє словом, перше було слово, він більше нічого не має. Але якщо зазирнути всередину вашої фракції, то у вас там така жорстка ієрархія. Якщо хтось чинить не по-партійному, не так, як прописано, не так, як озвучено засади, ми нещадно прощаємося з цією людиною, публічно виходимо і говоримо, що все, Ганна Бко, до побачення. Так? Ні. Повністю навпаки. Ні. Це дуже важкий процес внутрішнього переконання. Ми взагалі вважаємо, що політика – це мистецтво переконання, а не мистецтво карання, пусті інтриги і так далі. Рішення, яке було тоді прийнято, це було рішення, яке народжувалося місяцями. І в кінці народилося і було вирішене колективним розумом, а не якоюсь ієрархічною машиною. Ми з вами мали дуже протилежні погляди на зовнішню політику. Взагалі це нормальний світовий досвід, коли політик не погоджується з партійною позицією, він йде сам. В нас це ненормально, нам довелося її просити піти. Ви не уявляєте, що інколи з Олегом роблять члени фракції? Що прямо з вами роблять члени фракції? Нападають, ображають, звинувачують безпідставно. Кажете, ведемо наш різкий спосіб життя? Повністю. Він нічого не їсть. Слухай, нас всі рідні дуже багато хвалять. І мене, і вас. Я хочу дізнатися. Ми реально до ночі працює. Реально. Реально? Ми інколи маємо наради там о 12-й ночі. А перша зустріч, я так не можу, я сплю, Олег призначає на 7-му або на 8-му. Це тренуваннями досягається такий режим? Він не матюкається, не б'є. Як це не матюкається? Це ніби над головою не засвітився? Ми прочитали є декларації, всі обурилися, довго про це в ефірі говорили, декларантів приводили, казали, ай-яй-яй, наш ви мільйон в сейфі тримаєте. І все. Тепер відкритість має обертатися відповідальністю. По-перше, сьогодні порушення перше кримінальне провадження за незаконне збагачення на підставі інформації з декларації проти 3 народних депутатів. І такі сильні провадження почалися проти суддів, проти прокурорів, проти поліцейських. По-друге, що найважливіше, цю інформацію починають використовувати громадяни. До мене щойно прийшли криворожани, які розкопали проблеми в декларації керівника поліції Дніпропетровської області. Це найважливіше. Ніхто за людей країну не очистить. Ні антикорупційне бюро, ні антикорупційний прокурор, ні Соболєв, ні Березюк. Це має бути велика людська культура. Якщо процес нічим не закінчиться в плані серйозних висновків і вироків, то ця людська хвиля може не обмежитися лише перевірками, а самосудом, скажімо так. Це те, що ми говоримо, вам краще сісти за законом або піти з політики, якщо ви не можете тут бути чесним, ніж провокувати суди лінча. А можна я з вами попрощаюся, тому що мені не буде що знімати в вашому кабінеті, коли я зараз... Спасибі. Це дуже класне завершення тижня. Бачите, день відкритих дверей сьогодні. Ікона на стіні дуже, мабуть, якась старовинна, особлива. Ні, насправді особлива. Цю ікону нам принесла депутат перших скликань. Яка була ще у скликаннях рухівських. Це хто? Не буду казати прізвище, бо не питав, чи можна сказати. Але вона прийшла на наші початку каденції і сказала, ви дуже подібні на нас. Дуже подібні на рух, це значить ідейно подібні, правильно розумію? За духом так, подібні. Так. А потім є, звичайні, наші постулати. Будь собою, співпрацюй з іншими, допомагай тим, хто потребує.
Попробуйте все разом з'єднати, це дуже важка ноша. А тепер треба це взяти і зробити. Візьми і зроби, так. А ще цікаво, я прочитала, що серед головних постулатів у вас здоровий спосіб життя, у вашій аскетичності. Це не просто, що я веду аскетичний спосіб життя. Просто в один момент така була сильна напруга тут, що я почав відчувати, що я декомпенсуюсь у своїх думках, діях. Стрес лікується дуже добре аскетизмом і обмеженням в їжі, піст. І я це завжди знав, але ніколи не активно не практикував. І коли я приїжджаю в Київ, я автоматично переключаюсь на аскетизм і піст. Біблія у вас дуже красива, дуже така приємна на дотик. Вже 2 роки лежить, хтось подарував. І часто відкриваєте її? Не часто, але деколи просто відкриваю і так от читаю слово, до речі. О, бачите. Про нас. Це сьогодні про нас. Кобзарки Біблією. Це також подарували? Так. Також подарували. Афоризм відомих українців. Підчитуєте так? Також відкриваю. Так насититися перед виступом з трибуни. Я просто відкриваю. От коли у журналістки отаке прагнення не шпорити по кабінетах, то це що означає? Я не можу давати вам діагнози, ставити це поза мені. Так я ж сама прошу. Кажуть, якщо не просять, не допомагай. А гроші треба платити за це потім. Я не готова була до цього. Добре, тоді поговоримо про інші діагнози. Можна поставити колективний діагноз українському парламенту чи ні? Ну, щоб не переключатися на особистості. З'явилися основи розуміння, що парламент – це інституція, яка повинна функціонувати і виконувати свої функції, а не парламент – додаток до олігархічного бажання. Парламент як інституція розвитку держави. І він є, там є 80 людей, які це розуміють. Всі решта – представники вульгарного капіталізму. Кріпаки – 6 людей в країні. Цікавий діагноз. Діагноз, якщо діагноз, діагноз в більшості своєї – залежна особистість. От початок дня, коли мова йде про декларації, ви на Погоджувальній раді говорите, що це гнійник, який треба розрізати, звідти буде витікати, воно буде смердіти, і це буде БББ. Потім кулари Верховної Ради. Електронна декларація – це як цей скальпель, який розкрив смердючий гнояк. Потім мій ефір на 5-му каналі. Цей запах гною, коли ти один раз його понюхав, ти не можеш його забути. І я думаю, ви маніпулюєте людьми, до яких звертаєтесь? Ви цю яскраву фразу проносите через увесь інформаційний день. Коли ви йдете в лікарню, і там є такий кабінет, написано «маніпуляційно». Це погано чи це зле? Слово «маніпуляції» у нашому суспільстві також зіпсоване. Це є творення чогось, заради чогось, чимось. Для того, щоб тебе почули, ти мусиш це повторити. Я це зрозуміла. Разів 10-15 на різних засобах, в тому числі інформації, бо їх дивляться різні люди. Бо мало хто так аналізує, як ви, так? Сидить і думає, ось скільки разів Березюк сказав слово там гнійник. Але мені важливо, щоб цей меседж, повідомлення, яке було вироблене, воно дійшло до людей, бо слово є в політиці важливе. Страшна сила. Де Данило і Лев? Де світлини синів? Немає в мене на роботі цього. Я дуже бережу свою родину. Не від покажете? Публічності. Вам особисто покажу. А на камеру не покажете? Ні. Львівський міський голова. Зараз відкриваю, а тут світлина Садового. Ні, він порожній папірчик. Дружите з Садовим досі? Все нормально? Садовий Андрій Іванович є лідером нашої партії і є завжди субординативним і дистанційним керівником. Це називається сірий кардинал? Ні, ні. Ми маємо з ним дуже дружні відносини, довірливі відносини, але ми завжди зберігаємо дистанцію і субординацію. Ця людина, яка з комерсанта, а він був добрим комерсантом в 90-ті роки, переробила себе на публічного управлінця. І тому його так бояться, тому що вони не розуміють, як це можна зробити. Сейф відчините? Та він відкритий, я навіть ніколи його не відчиню. Вашими руками, щоб я своїх відбитків не лишала. Я завжди їм казав, заберіть цей сейф звідси. Ага, бачите, ми послухали вас, ти що тепер? Будемо дивитися, що там всередині. Папери, документи, мабуть, щось цінне. Ніякі раз документи. З підключем. Ні, це є просто звичайні порожні. Наостанок ще екскурсія по шафі, а потім будете нас чаєм пригощати, добре? Чаєм з чорничним варенням і зуби будуть чорні. Булгаков. Я дуже люблю «Мастер і Маргарита». Угу. Дуже люблю. Це вважаю геніальним твором. Але мені хотілося пізнати Булгакова. Чому він так геніально писав?
Як зрозуміли для себе? Ні, дуже глибока особистість. А ви його аналізуєте як хто? Як звичайний читач? Я як знаю, лікар? Ні, як точно, політик? Це все разом. Ви плануєте повернутися до лікарської практики? Це моя мрія. Мені сниться. Чи не здається, що українці бояться психотерапевтів? Вони не готові ходити, відкриватися? Ми з вами почали нашу розмову поза камерами. Страх – це бажання. Так. А бояться – значить хочуть. Хочуть відкритися. Ну, якось поки що невдобно. Так. Да? Нема кому. А як воно було навчатися в Іллінойському університеті? Я дуже люблю Чикаго. Воно народило мене як соціальну особистість. Чикаго мені показало, що я можу бачити Рембрандта в звичайному музеї, де можна студентам безкоштовно ходити. Чикаго мені показало, що в Гранд-парку я можу, лежачи на траві, слухати «Плачу до Домінго» або «Павароті» і насолоджуватися, як воно є. Тобто це вільний світ, який від тебе залежить. Ви знаєте, я вас слухаю і згадую слова відомі, не пам'ятаю, хто автор, але він сказав, якщо хочете бути заможною людиною, візьміть, зробіть собі гарну освіту і влаштуйтесь на хорошу роботу. Якщо ви хочете бути багатою людиною, значить заснуйте свій бізнес. Якщо ви хочете бути дуже багатою людиною, створіть свою релігію. Так от я вас слухаю, і мені здається, що ви десь створюєте свою релігію, от користуючись цією політичною платформою. Ну, дуже схожа ваша самопоміч на... Ви дуже молодець. Справа в тому, що політична сила – це є ідея. Релігія є також ідейною, але є ніколи партія, слава Богу, не буде релігією. Бо у релігії є метафізичний символ. Ми мусимо у нього вірити. Слава Богу, політикам вірити не треба і не можна. Тільки собі і Богу. А хто чорничне варення вам приніс? Знаєте, я тут сиджу і кажу, що я би так з'їв варення. Одна з наших працівниць прийшла додому, і мама її почула це і каже, слухай, передай 2 банки варення для Олега. І ми тепер всі п'ємо варення. Ну, мабуть, журналістів за цим столом ще ніхто чай з чорничним варенням. Ні, ми там п'ємо чай. Там? Давайте там. Це в вашій концепції здорового способу життя вписується? Нема в мене ніякої концепції здорового способу життя. На сайті написано, я ж прочитала, я ж відповідальна журналістка. Я говорю не про партію, я говорю про себе. Я просто живу. А ну сміхніться мені, ще не чорно. Я, наприклад, відкрив справжню точку національного росту, національної свідомості. Знаєте? Ні, не знаю. Чого є? Поруч є музей меморіальний садиба Рєпіна. Величезна, красива картинна галерея, неймовірно цікава. Але це не це цікаво. Я почав цікавитися мистецтвом Рєпіна. Я не знав, і 90% людей України не знають, що Рєпін українець. Він народився в Харкові і називав себе зросійщеним козацьким родом Ріпе. Сам писав себе в автобіографії. Ось його відомі картини. Цар Іван вбиває свого сина, правда? Так. Це проекція генія на самодержав'я російське. Ви собі уявляєте? Угу. Нічого, майбутнього нема. Так? Це найвідоміша його картина. Так, да, «Бурлаки на Волзі». Всі її знають. Зазвичай не тільки рабство, як наслідок самодержавія. Тут, як я хочу поплакати, дивлюся на цього хлопця. Угу. Подивіться на обличчя, він же Рембрандт український. Подивіться на обличчя, яке там вже нічого нема. А це обличчя, яке ще не хоче. І потім знайшов 2 картини про Україну. Запорожці пишуть листа турецькому султану. І якщо ви подивитеся, порівняєте оцю і цю, так? Це державний устрій, це державний устрій. Яка різниця в державному? Ну що, я починаю пишатися ще більше нами. Не треба, бо це є примітивна передчасно, демократія. Передчасно. Примітивна демократія. Угу. Виявляється, Рєпін не помер в Росії, в Україні, а помер в Карелії. Він виїхав, він не міг витримати цього деспотичного режиму. Угу. Остання картина життя цього великого чоловіка-аналітика. Класна. Називалася «Гопак». Військовий український танець. Дух, що рве до бою. Угу. Щастя, майбутнє незавершене. І коли ви покладете ті 4 картини, ви не будете мати іншої ідеї в голові. Вона тільки збереглася в фотографіях, бо вона була продана на аукціоні в середині 20-го століття. Викупив її, слухайте уважно, невідомий російський колекціонер. Не можна допустити, щоб Рєпін був українським художником. Ця картина не може, вона просто б'є всі стереотипи. Бо коли вона складається, от без неї все окей, а з нею весь гештальт інший. Ну що, буду тиснути вам руку. Мені дуже приємно. Дякую вам за чай, за варення, за розмову, за Рєпіна.